Усіх вітаю, з вами традиційно Майк. Там ти його, пан Хінцгри знову запит дав. А якби ще гривнею підтримав, то ціни б йому не було. І ви, до речі, також долучайтесь, вся необхідна інформація в описі до відео. Так, про що я? А, точно. Запит був на свіженький випуск рубрики «Палаючі сраки Русні». На цей раз коментарі Edition. На днях непереможна українська армія дала такого знатного тягла русським ванькам на острові Зміїний, що ті тікали так, що ж п'ятки блистіли. А ще щось там кричали про жесть поп найболі чи щось типу того. От у цивільних ваньок в районі попи відбулась ще та бавовна. Ахуєть, какое ёмкое об'яснення. Жест доброй волі к кому? К тем, кто открытым текстом говорит, что 8 лет готовился к противостоянию с Россией? Сказки не рассказывайте, просто заднюю даем. Это было позорище, получили пизбэ от укров, так пишите, а не жест доброй воли. Глядишь, так и Крым с Донбассом под жест доброй воли попадет, а там и Кубань. Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент. А що за панічні настрої, русские? Що, не такі круті герої, коли отримуєте на горіхи від професійної української армії? Це вам не з цивільними воювати, чим займається ваш тактичний фарш, а ви цьому радієте. Русские мощь, молодці ребята, гордімся. Давай, Росія, літіть ракети к Бандерам. Це вони так раділи ракетному обстрілу багатоповерхівки у Києві. І це лише, так би мовити, квіточки. А ягідки там огидні, сповнені ненависті до всього живого і сліпої любові до тоталітарного бункерного діда. Тому, малоросики, досить говорити про те, що Путін винен, а люди там не всі погані. Вони всі погані, повірте мені. До речі, про хороших русських. Там Беткамуняка пожертвував дерев'яні фублі мирним жителям Донбаса. Євгеній Бажинов, кінообозріватель. Вот он всю свою денизацию, 200 тысяч, на эту сумму, еще, конечно, добавили немножко, мы купили продукты и привезли сюда в Александровку. А потім пішов на стрімчик і втирав, що какая разница, українець ти или русский? Я до сих пор разницы не могу понять, в чем разница между... Ну, то есть, объективно, в чем разница-то? Ну, так можно сказать про всех людей. Все, ну, мы... я так же считаю, в общем. Да, но я правда так считаю, там, поэтому... Украинец, русский... Ну так, какая разница? Цивилизована ты людина, чи орк, який унитаза в житті не бачив? Каже, а що це таке? Заходить у хату, каже, а що це таке? Ну, а хтось там каже, що унітаз, а що це ж? Це ті мучка гази забив. До речі, Женечка, це спадок твого улюбленого совка, ідеї котрого ти навіть на стрімі просуваєш. Для тих, хто не вшарив, він просуває інтернаціоналізм. Єдиний приємний момент у цьому всьому – коментарі справжніх українців, які чітко і ясно показали своє ставлення до так званих «братушек». Давай допоможу відрізнити росіянина від українця. У росіянина в сраці пляшка. Не дякуй. Bad Comedian, пішов ти вслід за російським воєнним кораблем. Точніше і не скажеш. Перед тим, як ми продовжимо, традиційно, наполегливо прошу задонатити на армію. Саме завдяки нашим безстрашним та могутнім воїнам ми з вами можемо спати спокійно. Посилання на фонд «Повернись живим» в описі до відео. Люди не виноваты, зачем ви їх приплітаєте? Ми не голосували за или против войны, мы не знали, что так случится. Так почему виновата Русня? Виноват Путин и его приспешники, а не народ. Типовый Руси швайны. Народ не виноват, мы всего лишь хрен ложили на политику в своей стране. Мы маленькие люди. Маленький гвинчик! Я маленький гвинчик! Можливо, вони не всі такі махенькі люди. Все одно як пацюки. Пардон, як кріси. Мають ж бути люди з чіткою та міцною позицією по життю. Мені очень стидно перед друзями з України. К сожалению, нас тут раком поставили. Но отныне і навсегда мне похуй, хуй войне. Нас ебут по всем фронтам, но мы далеко не крепчаем. Мы не нападали на Украину. Мы поддерживаем союзные нами республики ДНР и ЛНР. Вы бомбите их,
Они наши союзники. Мы начинаем заступаться за них. Моя твоя не понимать, а где 8 лет бомбили Бомбас? Літаки летять, будем всіх бомбить. Тим часом русські вже шукають, як до нас підмазатись. Москву он вже здають. Посмотрим, что успеете спасти вы. Грядет спецоперация под названием «Москва – вторая столица Украины». Нахуй оно надо! А в БНР уже традиционно бавовна. Шандурахнуло аж волосы, как будто кто-то тронул сзади, со стороны ракетного. Господи, дети аж завизжали. Якщо ви не помітили, то вже минув цілий місяць літа. От і прості русські вже зібрались на відпочинок, але так як практично всюди вопіюща русофобія, варіантів у них небагато. Тепер я точно знаю, куди я хочу відправитися в відпуск. Сирія або Сербія – дві країни, які не забили добро і підтримали Росію. Обязательно при первой же возможности отправлюсь в эти страны и скажу им огромное спасибо. Вот это настоящие друзья, Сирия. А где же наши вшивые союзнички Белоруссия, Армения, Казахстан, Таджикистан? Ау, где вы, предатели? От у новых братушек себе знайшли две мадамы, мабуть, с отрядів Пуйла. Украина должна исчезнуть. Запад должен быть поставлен на колени и принужден к исправительным работам во благо Российской империи. Остальной мир должен усиленно доказывать нам свою поддержку и разделять наши представления о будущем лет на 200 вперед. Именно так сейчас звучит русская национальная идея и все другие идеи от дьявола. Работайте, братья! Хто випустив цього навіженого п'яного майстра-монаха з психіатричної лікарні? Секотно, мабуть, їхати особисто воювати. Тільки в полоні білочки може травити героїчні оди і складати наполеоновські плани. Бажаю йому піти шляхом ще одного вояки з позивним «Білая роза». Ну і на завершення коментар від звичайнісінького русского дипломата. Я покажу, где этот палец должен быть. Военно-морской атташе будет здесь позировать с пальцем в жопе. Вы Homo sapiens? Нет, я русский. З вами традиційно був Майк. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та діліться з друзями. Також велика дяка за донат та підписки на Патреоні цим чудовим людям. Не забувайте переходити в опис під відео, там багато корисних посилань. Дивіться лише якісне і слава Україні!